Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, 30 червня 2022 року. І наша батьківщина, український народ, уже 127-й день стримує величезну навалу російського війська, яке вступило з війною на українську землю. Ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України, що ми дожили до цього ранку і бачимо світло денне. Можемо втішатися цією можливістю стояти перед Божим обличчям і заглиблюватися в Боже Слово. По всій лінії фронту ідуть тяжкі бої. Найбільше сконцентровано війська і найбільш інтенсивні зіткнення відбуваються все ж таки на Луганщині, довкола міста Лисичанська, який є найбільшим містом Луганщини, який сьогодні перебуває під контролем українського війська. Ворог нещадно обстрілює всі частини України, куди може засягнути своєю зброєю. Обстрілюються міста і села, зокрема прикордонні, на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині. Продовжується так званий ракетний тероризм. Росіяни нещадно ракетними обстрілами нищать сільськогосподарську, міську, державну інфраструктуру. От вчора буквально було знищено величезний склад зерна на Дніпропетровщині. Все те, що може порятувати Україну, зокрема у зимовий період, підлягає знищенню, і росіяни нещадно розправляються з усіми, хто хоче стати на захист своєї батьківщини. Але Україна стоїть, Україна молиться. Ми всі в нашій молитві тримаємо наших захисників, зокрема наших бійців, які постраждали від війни в різний спосіб. За полонених, за поранених, за родини загиблих. Ми тримаємо молитві, молимося за наших братів і сестер у Харкові і Одесі, Дніпропетровську, Кривому Рогу, також у Миколаєві і в інших містах і селах України, які сьогодні є під нещадним вогнем росіян. Християнське сумління кличе нас сьогодні стати на боротьбу із злом. Ми багато разів говорили, що війна в Україні має духовний вимір. І де б ми не жили, чи ми живемо в Україні, чи в різних куточках земної кулі, чи ми є українці, чи ми належимо до інших народів, чи ми є на сході України, чи на заході, ми усі, як християни, маємо покликання боротися зі злом. Бути християнином означає поборювати зло, зокрема, у своєму житті, у своєму серці. Про це нам каже апостол Павло у посланні до Єфесян. Каже, кріпитися усім нам в Божій силі і Його могутності. Апостол наказує кожному християнинові, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявола. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви. А потім апостол каже, як це робити. Вказує на певні засоби, способи духовної борні. Каже, стійте, підперезавши правдою ваші бедра, одягнувшись у броню справедливості, взувши ноги у готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру. Візьміть щит віри, яким здолаєте усі розпечені стріли диявола. Візьміть шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже. Тож, духовна боротьба, до якої кожен християнин є покликаний, має свої правила.
Давайте ми глибше переглянемося, що ж таке є ця невидима брань, яка є її динаміка, які є правила духовної боротьби. Святі отці церкви, досвідчені поборники зла, розказують нам про те, яким чином ведеться ця духовна борня. Зокрема, святий Йоанн Дамаскін говорить, що буває, можна розрізняти 5 етапів боротьби людини із лихими помислами, от з тим нападом зла. Він говорить про те, що спочатку ця лиха думка до нас приходить як навіювання, спокуса, потім відбувається розмова з нею, потім проходить внутрішня боротьба, потім, якщо ми піддаємося, здаємося злу, відбувається згода з гріхом і виникає пристрасть. Можливо, в інших наших роздумах ми приглянемося до кожного з тих етапів духовної боротьби, але сьогодні нам потрібно усім усвідомити, що ми не можемо сказати «я не хочу боротися», бо то означає уже віддати себе у руки зла, у руки злого духа і уже програти. Сьогодні ми отримали гарну новину. Вчора вперше з початку цієї повномасштабної агресії відбувся великий обмін військовополоненими. І Україна отримала назад 144 захисники батьківщини. З них 95 захисники міста мученика Маріуполя. І ми сьогодні дякуємо Господу Богу за те, що ці герої, ці мужні хлопці повернулися назад додому. Найстаршому з них є 65 років, наймолодшому – 19. Більшість з них є важко поранені, перебувають між життям і смертю і потребують окремого догляду і лікування. Але це є приклад того, що Божа сила проявляється навіть у наших немочах, як каже апостол Павло. А сила є з тими, хто стоїть у правді і відстоює божественну істину, а відтак творить добро. Боже, благослови Україну. Боже, благослови захисників України. Боже, благослови і дай силу усім, хто поборює зло. І усім тим, хто шукає у Тебе, Господи, сили для того, щоб чинити добро. Зроби усіх нас доброчинцями у цьому світі, силою благодаті Святого Духа. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!